панове среди. Та я вам кажу, руки на коліна. Хвилі не йдуть. У нас ніч. Алкоголь – це наш кожен. Що це пан думає, Арно? Пане, то так думки не будуть йти. То руки треба рівно на колінах, очі закриваємо. І так, що цей скромний чоловік на весіллі думає? І? Пане, щічки червоні, здоровий, файний муж. Файна, а що думає в цей момент оця файна пана? Але руки тако не складуйте, бо ти дуже. Ну що, пане, руки на коліна поставте собі. Йо. Очі закриваємо і так, що цей пан думає? Коли я стану президентом, мене кохати можна сам попрескати. Голосуй, голосуй, слухачі мене пасуй. Але я вам хочу сказати, що після цього руху ми всі зрозуміли, за кого цей пан голосував. За те. Не за те, а за голове. Що в цей момент має ця пані в такому гарному українському вбранні? А ну, пані, руки на коліна. Файно. Не мені, а собі. А ну, хлопчики, що там? А зараз ми подивимося, що ви думаєте. А ну тако. Не то, що ви тримаєте в руках, ні, це вам не буде мінятися, якщо чесно. Руки просто на коліна, очі закриваємо, пан староста. Дякую.
любите певних жінок, руки на коліна, так не складайте руки. Так не складайте руки, кажу вам. О, і так, я вам хочу сказати, що ви певна хайна, світла голова, таких мам, таких як чоловіків. Отже, закриваємо, і що він на весіллі думає? Ну, жінка похожа на вас. Ні, жінка у нас зараз в Україні генеральний прокурор. Ні, вона сестри. То вона? А, то вона, добре. А що думає? Ану? Ага, щось так дуже складно все. Ні, так у руки не треба сказати. Ну, звичайно, наші молодята цілі вечір
старалися для вас, давайте і постараємося для наших хлопців. Коли я скажу, що діджей включає музичку, ми піднімаємося з свого банкетного столу, б'ємо по дверях. Якщо маєте бакса. Якщо маємо євро, піднімаємо крісла до гори. Ну і звичайно зараз я оголошую конкурс. Активний столик. Oh.